19 травня у Смілі відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. Члени виконкому прийняли рішення щодо створення міської комісії з питань тарифів, позитивно проголосували за створення міського оперативного штабу з питань підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери міста до роботи в осінньо-зимовий період. А ось і встановлення запропонованих водопостачальним підприємствам поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води для КП «Водгео» члени виконкому в черговий раз не схвалили. Проєкт рішення відправили на доопрацювання і порадили вивчити позитивний досвід сусідніх міст. Черкаси, Умань. Якщо треба, якусь комісію створити, поїхати і з ними порадитися, як вони борються із тими самими втратами, з тими самими затратами. Чому ми затрати хочемо 11, а Кам'янка 1,6? Ну, в чомусь логіка ж є там. Я вам кажу, зараз спекулювати на тому, щоб підняти втрати, потім підняти тариф, коли йде пандемія. Два додаткових питання стосувалися погодження місця розташування тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності на вулиці Рєпіна та розміщення об'єкту виїзної торгівлі продовольчими товарами на бульварі графа Бобринського. Також цього дня, розглядаючи питання служби у справах дітей, виконком прийняв рішення щодо продовження строку перебування малолітньої дитини в сім'ї патронатного вихователя.